студии. Что вы тут снимаете? Ну, запечатляю то событие, что на данный момент вата, так называемая, поднимается из подполья и начинается зачистка всего патриотического, что есть в Полтаве. Це вже другий випадок. По першому випадку ми звертались в міліцію, міліція не знайшла. Ми знайшли навіть банер, де він, ну, хто передали його на схід, але міліція нічого не робить. Я пов'язую це з тим, що на даний момент іде зачистка від любих нагадувань про щось патріотичне. Тобто вибудовується два світи, один на сході, де гинуть хлопці, і другий світ тут, де нема нічого, всі живуть, всі танцюють, пляшуть. Одні пляшуть, інші скачуть, плачуть, інші скачуть. На даний момент те, що сьогодні пройшло, зараз ми виключимо поліцію, подивимося, може поліція знайде, раз міліція не знайшла, змінилась назва, може зміняться і підходи, може вони все-таки знайдуть. Але я думаю, що це ціленаправлена акція на зачистку міста і всіх ватників, які зараз піднімають пір'я. Це все наслідки цього. Дякую. Вчера витаю, дружи вас. Скажите, как вы относитесь к тому, что сегодня утром мы не видим флаги на Орле? Дуже сумно. Дуже сумно. Они повинні там быть. А как вы думаете, что произошло, почему это сделано? Ну, я думаю, это какие-то прихвостные проросійські це сняли. Дякую. На самому Орлі було знято прапори, прапор України сьогодні ночі, патріотичний банер, тобто було скоєно правопорушення. Будь ласка, хочу прийти сюди наряд, хочу зробити заяву. Лещенко Олександр Юрійович. Лещенко. Я чекаю, чекаю, добре. Це вже третій раз. Добрий день. Це вже третій. Представляюсь. Добре. Це вже третій випадок, коли знімають банер і прапори там. Третій. А ви бачили, хто саме знімав? А от куди? Ночі. Що вночі? Це третій раз, одна і та сценарій один і той. Вже дві заяви в міліцію на БЕХ зроблено. Ніхто не розслідував. Ми знайшли, в якій часті знаходиться банер. Це доказало минулого разу. Ніхто нічого. Це зняли третій раз сьогодні ночі. Ну, слава Україні, героям слава і два прапора. От підорлом оце, бачите, верхні оце? Динитки оце, так? Так, так, так. От он, отам. А прапори ж були в цьому? Ну, два. В Орла, і знімали ночі, тому що там стрічка червоно-чорна, її не побачили. А червоно-чорний прапор там? Там червоно-чорний і Україна. І державний, і державний. Будете писати заяву? Обов'язково. Звичайно, ми хочемо, щоб, може, хоч поліція знайде, як міліція не мала. Ну як таке так? Тому що ми нічого не можемо. Як це стелу називають? Орлом якось не одно. Що скажете, Олександр? Ну що, що? Патрульна поліція. Патрульна поліція спала. Хоча вони ще в ночь, але їхня вина. І вони повинні зробити як згідно закону. Добрий день, извините, пожалуйста, як ви відноситесь до произошедшого? Негативно ставлюся до цього. Це неподобство і непотріб взагалі. Хто це вчинив, це негідники просто, я вважаю. Дякую.